Все, друзі, доходжу до нашого льодяного царства на заході сонця. Хожу на захід сонця іноді в сад. Він тут дуже чудовий. Вимальовується, він скоро буде заходити. Сонечко наше. Особливо зараз, взимку. Особливо, коли дерева обліплені льодом. Це просто якась чарівна казка, яку ми маємо спостерігати, радуватися завдяки нашим військовим, які боронять нашу землю і наші сади, допомагати їм, дякувати за цю красу. Привіт усім. Дмитро, сад з любов'ю. Лютий, лютує. Морозяка нормальний такий. Вночі мінус 14 десь. Вдень зараз, мінус 8, мінус 10. Я прийшов в сад. І на захід сонця, і в садові роботи. Починати вже. Сніг голий, приємно. Оленів, зайців не видно. Бояться, мабуть, запаху кров'яного борошна, яким я обробляв сад. Оце тут тільки один 45-й розмір. Ходить сюди періодично в цей час. Дерева вже майже всі обрізані, декілька яблунь залишив, але обрізати зараз неможливо, бо лід такий, що можна, по-перше, пошкодити дерево, а по-друге, залишити тут вбити всі свої сікатори. Нема сенсу з таким льодом обрізати дерево. Чекаємо, поки він розтане і повпадає. В цьому році ми з родиною значно додаємо в наш сад різноманітності. І по технологіям, грядки, які я вам показував вже, я поробив восени в листопаді цього року, щоб було тут більше живності органічної на ягідниках. І значно додамо в рослинності саду, в квітах, в пряних травах, в сідератах. Бо, як на мене, це важливо. Це точно додасть імунітету деревам. Це точно додасть привабливості саду для комах, для запилення, для пташок. Можливо, до нас не тільки ворони сюди будуть прилітати, а і інші якісь пташки. Прилітатимуть, радуватимуться, співатимуть нам тут. Це додасть органіки в землю, збагатить її. І це процеси такі на десятиліття наперед. Можливо, ящерки будуть ще ширше посміхатися в нас тут. Минулого року вже бачив, дві бігали. Це поле, які тут точно їх не було ніколи. Тут орна земля раніше була. А зараз в нашому саду вже бігають ящерки. Приємно. В основному планую засіювати тут багаторічники. Щоб це було малодоглядно, постійно, з своєю екосистемою, своїм життям. Є також однорічники, які такі здатні до самосіву. І вони там собі кожного року будуть насіватися. Вже пора сіяти. В лютому в таку мерзлу землю буду сіяти. Зараз покажу вам що. Деяке насіння потребує стратифікації. Це створення умов холодних, щоб воно в них побуло там місяць чи два, які воно проживало мільйонами років і які прошиті в його ДНК. Тому
Перед тим, ніж сіяти, треба зрозуміти, потрібна стратифікація чи ні. Тим, що потрібно, можна сіяти в кінці осені, коли вже морози починаються, там листопад, щоб воно не проростало. І воно собі піде в зимову сплячку, в природню стратифікацію, так як воно жило до нас з вами і при нас з вами. І потім там природа бере своє, воно починає сходити. От сьогодні в саду зараз посію прямо так по траві, по ріллі, де там трохи була рілля оброблена, по снігу два однорічника. Перший це український степовий чи польовий мак від розплідника Шемріт, який однорічник, але ніби добре самонасівається. Той, який росте там вздовж доріг, можна бачити його в Україні, хай розводиться і в мене в саду. Буде радувати і нас, і діток, і тих, хто проходить біля саду, і бджол разом з ними. І ще також взяв з собою насіння фацелії. Це точно класний сідерат, класний медонос, швидко сходить, приглушує інші бур'яни в саду. Класний, поживний, органічне добриво. За сезон можна декілька укосів робити, тільки кожного разу треба пересівати, бо це однорічний одноукосний сідерат. Я спробую його посіяти і дати їй можливість достигнути насінню, щоб вона висіялася сама. Подивлюся, як вона буде сама насіватися на наступні роки. А наземну частину потім буду скошувати вже восени і розміщувати в грядки під дерева, хай собі йде добривом в землю. Маку небагато, тому я його посію отак. Він там собі по вітру розлетівся, десь осів на землі тут. І з таненням снігу піде собі в землю з вологою. А поки пройде ще й трохи природньої стратифікації. Холодно, заговорююсь уже. Фацелії трохи більше. То я похожу тут по саду, попосіваю її трохи. Між рядками, між органічними доріжками грядок. Теж це навколо молодих дерев, де обкопані трохи по краю, щоб росла тут корінню, приносила користь. Посіваю оце як в дитинстві. Після щедрівок на наступний день ходили на ранок посівати по сусідах. Оце відчув себе посипальником. Як кажуть, на щастя, на здоров'я, на рік новий. Траву планую косити аж восени, коли воно все дозріє і посипе насіння знову в землю. Хай воно проростає. По косінню трави приходжу до того, що це такий трохи безтолковий процес в саду, бо, по-перше, літа, ці 2-3 літа дуже сухі. І раз скосив ту траву, і далі земля просто вигорає, тріщить, пересихає, в нас ще тут суглинок. Не бачу сенсу я. Трава її хоч закриває, і якийсь холодок, як мінімум, деревам, землі, більше там жучків, павучків водиться в ній, вони точно щасливіші, коли трава не скошена. Це перше. Друге, сама зелена маса, вона тоді, коли скоситься вже восени, класно піде на мульчу, в грядки на мульчу, під дерева на мульчу. Вона собі вкриває ґрунт, починає там перегнивати, перероблятися бактеріями, і це така класна органіка йде. Якщо це біорізноманіття, ще й сідерати підсіяні, то мені здається, це точно додасть. Чим ходити отут з косою, торохтіти, лякати все на світі, палити бензин, вуглекислювати нашу атмосферу, ті вібрації переживати в організмі, ну таке. Побачив більше користі, коли це класний, малодоглядний,
різноманітний сад, який радує не тільки око, а й живність, яка в ньому живе. Ну, подивимося, років через 15 воно покаже. Так що підписуйтесь на канал. Будемо разом слідкувати за цим. Отака, друзі, історія. Цікаві ваші точки зору на ці процеси, на такий підхід до садівництва. Буду вам вдячний, якщо поділитеся ними в коментарях. Дякую за підписку на наш канал. Дякую тим, хто допомагає військовим захищати наші сади. Зробити це можна за посиланням також в описі цього відео. Ми проводимо збори для знайомих, для наших, які якісно і надійно перетворюють нашого ворога на доброго в садах наших. Дякую вам.